Катерина Яворська почала працювати у комунальному підприємстві «Електротранс» кондуктором, коли їй було 19 років. Зараз вона завідувачка складом. Жінка пригадує свій перший робочий день та перший виїзд тролейбуса з депо. Тут було 15 минут п'ятого. Ми виїжджали, сьомий тролейбус з водієм присяжним Петром. Ну, виїхали, перша зупинка в нас була автопарк. Людей набилося дуже багато, всім було інтересно, що ж це таке тролейбус, а не автобус. Кожний розпитував, чи ми будемо довго їздити, чи ми не будемо, чи це тільки експериментальний. У 1970 році зарплати вистачало на всі потреби, згадує працівниця з 50-літнім досвідом. Перший виїзд і перший десь місяці було 5 копійок, потім перейшли на 4 копійки. Саме менше це було 100 рублів тоді, на ті гроші, то була зарплата. Це була велика зарплата той час? Ну, якщо я платила за комуналку 3,73 і 5 гривень відкладала, ну, рублів на книжку, ще і хватало на все. Проблеми на підприємстві були, визнає Катерина Яворська, та попри це жодного разу у жінки не виникало бажання звільнитися. Не було людей, робили по дві зміни, не було каси нормальної, щоб здати виручку. Перші дні, потім все пішло вже своїм чередом. До 50-річчя комунального підприємства видали книгу з історією тролейбусного депо. Спочатку у Хмельницькому на підприємстві було тільки 14 тролейбусів, які обслуговували один маршрут, розповідає виконуючий обов'язки начальника електротрансу Олексій Ковтун. На той час це був один єдиний маршрут з сполученням завод «Катіон», залізничний вокзал. На цей маршрут виїхало 12 одиниць тролейбусів, які були закуплені централізовано спеціально для міста Хмельницького. На той час це були моделі «Київ-6». Сьогодні підприємство обслуговує понад 2 мільйони пасажирів на рік, каже Олексій Ковтун. З розвитком за 50-річну історію маємо у своєму підпорядкуванні 121 тролейбус, з них 32 сучасних. На даний час ми маємо досить розгалужену мережу, це 24 маршрута, два з яких якби безконтактні, по яких їздять надсучасні тролейбуси на автономному ходу. У підприємстві планують закупити нові тролейбуси та відкрити нові маршрути, каже виконуючий обов'язки начальника електротрансу Олексій Ковтун. Прерогатива, якби така вже нагальна, то мікрорайон Лезневу, мікрорайон Ружична, мікрорайон Озерна. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.